На несподівану знахідку натрапили забудовники під час викопування котловану для будівництва житлового будинку. Що саме побачили робочі, знає Ольга Сітковська. У Харкові під час будівництва багатоповерхового будинку знайшли частину танка часів Другої світової війни. На башту танку натрапив ковш ескаватора. Працівники будівельної компанії оглянули знахідку і викликали правоохоронців на місце події. Коли осматривали саму верхню частину, обнаружили, що в стволі є якийсь предмет, напоминающий снаряд. Коли прибули туди наші піротехніки, вони дійсно підтвердили, що там знаходиться танковий снаряд, вони його обкопали, обнаружили це і прийшли до виводу, що виймати дуже буде складно, ну, невідомо, як поведе себе цей снаряд. Були прийняті всі міри по безпечності, і на місці він був підорваний. Після цього його викопали повністю і извлекли. Він знаходиться у правоохоронних органів. Після знешкодження снаряду територію будівництва оглянули і перевірили на наявність інших вибухонебезпечних предметів. За словами Ігоря Лупандіна, жодних знахідок більше виявлено не було. Ольга Сітковська, Дмитро Позняков, Вечірні новини.